покращити кожний customer touchpoint. Що це означає? Любий пункт, де клієнт з вами стикається, його можна покращити. Тобто він заходить на ваш сайт, копі англійська. Я так вже в заграничній фірмі працюю. У мене так, що я заходжу, якщо я заходжу на сайт української чи польської фірми, я не знаю, чи вона українська чи польська. Я просто читаю, що вони пишуть, і я розумію, що вона українська або польська. По тому, як складені речення по-англійськи. Хоча, вроді, по-англійськи, але це не по-англійськи. У мене шеф-американець, він нам каже, типу, то, як ви пишете там, в Східній Європі, пахне на 5 кілометрів, що то вже Східна Європа. Або смердить. Ну, кожен собі, як хтось хоче обіжатись, то не можна такого слова використати, але воно так є. Тому, наприклад, у нас перша робота, я в себе наняв просто англічанина, який писав все. Тому я ніхто не міг допускатися. Я знаю, що є Свєта Лєна, яка закінчила гарно якийсь лінгвістичний в Україні курс, може два рази була в Америці, вона вона все одно напише граматично правильно, але по відчуттям то буде зрозуміти, що зрозуміло, що це фірма зі Сходу. Що з цим робити? На Fiverr чи ще десь наняти якогось, ви не мусите шукати, перевозити в Україну англічанина. Можете на Fiverr і на якогось маркетплейсі, вони, направду, там і американці не є дорогі, наняти, щоб він щось пописав. Зараз є GPT, чат GPT, та взагалі банальщина, воно само за вас може все написати, йому тільки задачі треба написати. Я пробував, просто неймовірна штука, безплатно. Тобто нема вже ніякого пояснення, чому я це не зробив, бо це дорого, чи це, чат GPT безплатний. Просто йому задайте параметри і вам напише. І він напише краще, ніж ви зможете навіть придумати. Контракти. Навіть такі зробити, прийняти всі назви, які вони використовують, а не такі, які в нас використовують. Чисто в нас використовують якийсь там фрейм-контракт, ще щось, навіть назви такі. В Польщі також їх використовують. Ніде за границю їх не використовують. Для мене це було велике відкриття. Може, ви вже це знаєте. Для фірми, де я працював, то була знахідка. Там використовують назви MSA і SOW. MSA – то Master Service Agreement, тобто це генеральна, це типу як reference чи там frame contract, а SOW – це Scope of Works, тобто опис вже в конкретно, що це за проект, чим він там займається і як він працює. Варто переймати всі ті назви, чи проєктів, чи документів, всього так, як в них в Європі. Чому? Чи це вам попередньо ви не могли перед тим продавати? Могли. Ви могли, чи ви зможете далі продавати з назви фреймконтракт? Можете абсолютно. Але це знову додає 5-6 хвилин того нещасного Джорджа, який ні на що не має часу, і він має подумати, а що це таке фреймконтракт? Тобто він зрозуміє, що це таке, але йому треба буде 5 хвилин ще собі пошурупати в голові і потратити його до дорогоцінні сірі квітини на те, щоб то зрозуміти. І вам не треба. Кожні 5 хвилин, в які ви можете йому заощаджуйте, пробуйте. Тобто, знову, зі всіми такими речами, які зв'язані з його контактом, з поясненням йому речей, пробуйте робити, просто вам потім буде набагато простіше. Ми просто побачили, перед тим, у нас навіть настільки були ідіотські контракти, що там були вписані якісь пояснення того, як польське право бачить англійські, щось по-англійськи, тобто відносники до польського права. Для англічан, вони не підписали просто тих контрактів, або то займало 3 тижні, щоб вони порадились з лоєром своїм. А ми нічого не розуміємо. Ми не розуміємо, чому вони не підписують. Ми ж все вроді зрозуміємо, вроді все по-англійськи. Але я прочитав та кажу, ні, та то який отизм, які відносники до польського права в контракті з заграничною фірмою. Ми то все повикидали, бац, вдруг почали підписувати за 2 дні. Як так сталося? Клієнт вам про то ніколи не скаже. Інвойси також. Я як дістаю українські інвойси, що мене смішать. Від всі фірми мають ідентичні інвойси. І складні до прочитання для мене. Для європейців їм важливо дати. І бан, і Swift. Все. Всі ці якісь там банки, конференц-банки в Америці, чи якісь додаткові дані, вони нікому не потрібні. Реально. І вони тільки запутують. Знову, ми як брали до себе фірма IT, то моя фірма польська дала мені інвойси, щоб я їх читав, бо вони не могли зрозуміти, що це за інвойси наші. Воно знову, я знаю, що деякі банки вимагають того. Але це можна якось переформатувати. Щоб просто було зрозуміліше, знову вам буде простіше, щоб вам платили. Це нема чого, чим більше ви можете упростити життя клієнта, на тому старайтесь.
Як цю інформацію можна дістати? Endless feedback. Тобто питайте весь час про фідбек. Я весь час питав, що не так? Скажи мені, не всі, понятно, хочуть відповідати, понятно, немає часу, пізніше давали їм 50-доларові ваучери на Amazon, понятно, вони тоді більше сказали, дам 1% скидки на інвойс, тоді вони більше хочуть говорити і тоді вони відкриваються. Але не без перестанку діставати від них інформацію. Ви самі до того не дійдете ніколи. То, що ви не є на заході, ну, може переїдете колись, посидите там, також займе час. Тому найкраща інформація – це фідбек. Пробуйте вводити в себе, не всі це роблять, ну, але багато фірм, які це виходить, хваляться. Це NPS score і CS score. Що це таке? Net Promoter Score. І це досить популярний скор. Тобто, питається фірму від 1 до 10, як ти би нас порекомендував. І там є спеціальний спосіб, як той скор рахувати. І друге питання завжди є why, чому? Ну і там часто це показує, якщо фірма вас порекомендує, то чому вона, який самий важливий фактор, що вона вас порекомендує, ви той фактор бачите, як то кажуть, double down, покращуйте його, поширюйте його, давайте іншим клієнтам, не знаю, він сказав, ну от там Іван, просто неймовірно супер по-англійськи говорить, класно мені обслуговує. Шукайте другого Івана. Кажіть, Іван, давай роби більше для наших клієнтів. Другий скор, це називається Customer Effort Score. Я його люблю, хоча NPS набагато популярніший на світі, і багато фірм, знову заграничних, вони хваляться, який у них NPS скор. CES скор, він питає клієнта, як складно тобі з нами працювати. Це вже боляче. І клієнт має сказати від 1 до 10. І також має відповісти чому. Тобто, якщо 8 – це не добре, 8 – це складно, чи там 9. І як ви бачите, якщо ви питаєте це клієнта, то перше – це прості питання, то не треба їм якісь видумувати, неймовірно, що. Це просте питання. Як складно тобі з нами працювати? Від 1 до 10. Він каже 8. Ви розумієте, що 8 – це вже погано. Краще 2-1. Друге питання – чому? І він вам називе одну-дві речі. Понятно, їх може бути 15, але одну-дві речі – це буде дві речі, які саме важливо, вам вже треба займатися, працювати над тим. Друга річ – це Павел колись з Growth Factory, я не пам'ятаю, чи ви пам'ятаєте, то було багато років назад. Вони зробили якийсь такий Mystery Shopping Research, воно переназвалося «Приключення Джона», я не знаю, чи ви пам'ятаєте. Вони зробили фейк-аккаунт і ніби почали розсилати українським фірмам IT, питання ніби від західного клієнта і дивилися, як вони швидко відписують, як вони реагують. Я думаю, просіть Павла робити то ще, і робити то весь час, і заказувати то. Ми просили, у нас була теж польська фірма, яка нам там консалтинг робила, щоб, ну, то було складно, тому що я цю послугу заказував, я був сейлом, який обслуговував, тому то так трохи, ну, я знав, коли вони пишуть, але ми поширювали це до інших працівників, щоб вас хтось тестував ззовні, тому що ви, якби, в кулі вашої фірми, ви розумієте якісь процеси, ви кажете, та, я розумію, що так не вийшло, ну, але щось там. Хай хтось, третя людина це аналізує. Я потім вам на кінці покажу, я зробив такий цілий скоркард, частина була з того, що Павел зробив, на базі того, що Павел зробив, і ми аналізували свою фірму, самі себе оцінювали. Я думаю, це дуже сильна штука. What's the best? Тобто виберіть собі 3-4 агенції, які вам дуже круті, які ви знаєте, що вони багато чарджать, і дивіться, що вони роблять. Не копіюйте. Тому що копіюючи, ви мало що до чого дійдете, тому що ви не знаєте контексту тої фірми, тому чому вона так робить. Але дивлячись, як вона робить, ви можете якісь маленькі частинки для себе переймати і пробувати. Не знаю, в Польщі самі круті фірми рахуються NetGuru, Divante, це чисто зв'язані з e-commerce, там Tuplux чи ще щось. Я знаю, що вони беруть, їхній діапазон цін – це 60-80-90 євро, вони працюють для великих фірм. Я всі їхні мейли читав, блоги читав, знайомився з їхніми людьми, багато з них були відкриті, розказували, що як, які процеси працюють, читав їхні буки, як вони project management роблять, як вони стаком обслуговують, бо вони любили хвалитись, воно працює, ви не дістанете якби золотого граалю, як вам крок по кроку що робити, а ви дістанете ідеї, що можна робити. З моєї точки зору на сьогодні, я би на NetGuru не дивився, я би дивився на агенції в Америці, щоб ви в Європі, самі кращі, які вам здається, є, і рівнявся на них, дивився, як вони працюють,
які вони відео роблять, про що вони говорять, і потім йти. Є ще таке річ, називається, не знаю, чи знаєте, Building Public. Чули про таке? Тишина. Добре. Це багато продуктових фірм, що вони роблять, щоб якби покращити свій маркетинг. Buffer – це дуже відомий приклад тої фірми, що вони називаються вони Building Public. Тобто вони будують in public, тобто вони розписують все, як вони роблять, скільки в них є людей, скільки вони платять, всі свої ці фінансові дані показують абсолютно все відкрито для клієнта. Я далі спитаю, о Боже, ми вже стільки часу, я перепрошую, стільки часу, ну, але їдемо далі. Ми вже годину я розказую. Є фірми IT за границею, я вам там дав лінк, які також building public. І мені здається, також може бути для вас цікаво. Вони мають Notion page і там закидують все. Які були проекти, скільки вони чарджили за ці проекти, що вийшло, що не вийшло, все відкрито. Дивіться, читайте. Ну, це теж там можна дуже багато чого взнати і зрозуміти. Не кажіть, що ви партнер, а будьте партнером. Що це означає? Багато слоганів на сайтах я бачив: we are your technology partner, let us be your technology partner. Партнерство означає не тільки, що ви близько і ви довго з нього витягуєте гроші з клієнта, а також, що ви розумієте його, по-перше, культуру. Я дав книжку там, скидку на книжку, яка часто, ну, гарно пояснює різні країни, різні культури. Це важливо розуміти. Це також означає, що ви задаєте важкі питання і пояснюєте ризики. Тож важкі питання, так як я бачив в інших фірмах, ніхто не питає, а в тебе бюджет є? Це страшне питання. О, всі бояться. Чи а ти маєш досвід, ну, там вам розказує якісь там фаундери, от я хочу таку систему збудувати, діла дрова, от все буде круто, це мільйон долар ідея. Окей, а ти такі продукти вже будував? Тишина. А ти такі проекти робив? В тебе були? Ти працював з фірмою IT, яка мала 10 чоловік, і з проектом 10 чоловік? Цього ніхто не питає, бо всі, о, хоче 10 чоловік, так класно, хай розбирається. Але потім воно вас кусає, понятно, бо він, оказується, ідіот, він не розуміє, як працює 10 команда з 10 людей, що яка там ну, динаміка, всі різні речі. Це треба питати. І не боятися цього питати. А саме краще, коли ви це питаєте, він розуміє, що ви дійсно хочете разом бути партнером, бо ви йому хочете допомогти. І якщо він каже, ні, я ніколи не робив, або так я робив, окей, а з ким ти робив? А що пішло не так? І тоді він починає вам вже інсайти розказувати. От пішло не так, бо ті вели себе так. Ага, це вже важлива інформація для вас і для продаж, і просто, щоб іти покращити свої процеси.